Я колись казав на виставці, що наші люди були непісьменними, бо так складалося життя таке. Вірші не писали, бо не були, може там співанки співали, такі складали, знаєте. Била мене мати, арматур, ні, березовий. Але вони вкладали жінки, особливо душу, вишу. І тому вишивка – це наша історія, наша національна гордість, наша душа. Тут представлені не тільки побутові речі, а й високі мистецькі твори. Ми бачимо від простих серветок і до складних сорочок, до складних образів, до складних картин. Мене навчила вишивати моя мама. Мені все дуже подобалося і так я закохалася в вишивці. Я вишиваю бісером, вишиваю хрестиком, гладдю, ну і мережка. Але найбільше мені подобається вишивати бісером. Виставку проводимо вже втретє. Як обіцяли минулого року, ми випустили цього року буклет для всіх учасників, які погодилися прийняти участь у нашій виставці цьогоріч, тому що цю виставку ми приурочили до Дня міста, яке буде святкуватися на початку травня.